Привіт, друзі! Зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Ми починаємо. Українського співака Андрія Кравченка спіткали часті звинувачення в мережі, називаючи його зовнішність та творчість копією артиста Олега Винника. Так після надогучливих обвинувачень зірка зізнався, що нічого не робив зі своєю зовнішністю і співає вже понад 15 років. Отже, це просто випадковість без умисного копіювання чужого образу. Я розумію, чому це саме так, тому що схожі тембри, народні більше голоси. Чи хтось? Когось копіював, то це ні, тому що я вже співаю 15 років. Просто настав мій зірковий час, і очі і зуби в мене такі, як є, і були завжди. Нічого не робив і не підробляв. Усе оригінальне, розповів Андрій, одній із програм. Замість цього співак визнав, що за його успіхом стоїть величезне бажання і наполеглива праця. Я не очікував слави чи грошей, все прийшло саме по собі. Просто настав той момент. Я сам почав писати пісні. Було величезне бажання, додав знаменитість. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк. Айк та пишіть коментарі. Нагадаємо, Кравченко нещодавно опублікував відео зі своєю дружиною та знову звернув увагу прихильників на образ, схожий на винника. Він випустив відео до своєї нової пісні Мадонна і уразив голосом, який нагадує артиста Олега Винника. Так у своїй пісні Кравченко виражає захоплення красою та любов'ю до української жінки, оскільки, за його словами, тільки вона вміє самовіддано кохати, зігрівати, вірити, підтримувати. До речі, головною героїною у відео стала дружина ведучого реше. Ніка Христина, яка виступає в ролі Мадони. Крім неї на екрані з'являється танцівниця Гвоздьова та колишня дружина узілкова Марина Боржемська. Деякі інші жінки з українського шоу-бізу також з'являються на надрукованих портретах у кадрі зі співаком. На цьому у мене все підписуйтесь на наш телеграм та тікток. Почуємось.